Як отримати свідоцтво та грошову допомогу від держави за умов народження дитини під час карантину? З такими питаннями чи не кожного дня стикаються новоспечені батьки? Відповіді на них знають наші журналісти. Як отримати свідоцтво про народження дитини в умовах карантину? Таке питання все частіше задають в соцмережах. Щоб не пропустити моменту подачі документів під час карантину, необхідно звернутися до районного відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Про це розповіла керівниця Бучанського міського відділу ДРАЦ Маргарита Дитиненко. Вона зазначила, що під час карантину заклад продовжує працювати за графіком. Єдине, що змінилося, це обмеження на вхід до приміщення. Є у нас наявна кнопка виклику, вона знаходиться ліворуч біля дверей. Люди на неї натискають, працівник відділу виходить в захисній масці, в перчатках, приймає документи. Люди чекають, дихають свіжим повітрям на вулиці, ми реєструємо і виносимо їм документи. Проблем отримати документи немає взагалі ніякої. Реєстрація народження дитини проводиться за реєстрацією батьків або одного з них. Якщо дитинка народилася, ну, припустимо, в Ворзелі, да, це Ірпінський пологовий будинок, і батьки не зареєстровані у місті Буча, і в них немає підтверджуючих документів того, що вони тут фактично проживають. Ну, це може бути договір оренди, так, посвідчений нотаріально, це може бути тимчасова реєстрація та інші документи. Тому в Бучі вони зареєструвати народження не можуть. Їм потрібно буде їхати в Ірпінський відділ ДРАЦ або ж за місцем своєї реєстрації. Маргарита Дитиненко розповідає, що реєстрація за місцем реєстрації батьків не завжди є зручною. Адже в Київській області проживає багато родин з інших регіонів. Чимало випадків, коли у людей вже є нерухомість, а реєстрації немає. Тому керівниця рекомендує прописатися. Тим більше це можна зробити за спрощеною системою. Не треба їхати виписуватися, це зараз робиться автоматично. Ви звертаєтесь в ЦНАП Бучанської міської ради, вони виписують і прописують вас в Бучі. І ми зареєструємо, звісно, народження дитинки, і ми приймаємо документи на прописку цієї дитинки. Тобто дитинка отримає і свідоцтво відразу, і ми працюємо як фронт-офіс, приймаємо заяви на реєстрацію місця проживання дитинки, відносимо їх в орган реєстрації, які реєструють, видають довідку, і батьки у нас вже забирають цю довідку. Наступне питання, яке постає перед батьками, як отримати грошову допомогу при народженні дитини. Найшвидший спосіб та без ризику для здоров'я – краще зробити це онлайн. Для цього вам необхідно перейти на вебсайт Міністерства соціальної політики та діяти за підказками сайту. Юлія Жуховська, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».